Майже рік у Коломийському катехетичному коледжі діє духовний консультативно-просвітницький центр «Навернення». Там допомагають залежним від алкоголю та членам їхніх родин. Вдалося розширити склад працівників центру. Із людьми працює християнський психолог, терапевт із узалежнень. Надалі планують до співпраці залучити і правоохоронні органи. За цей час уже є позитивні результати. Петро – алкозалежний зі стажем. Надмірне споживання алкоголю зіпсувало стосунки з сім'єю, друзями, почалися проблеми на роботі. Спробував різні методи лікування алкозалежності. Допомагало. Та ненадовго. Діло в тому, що в мене досить затяжний цей варіант був. І я вже не бачив виходу. Пробував, були спроби раніше, і медичне втручання. Але воно практично давало свій результат. Досить такий на короткий термін. А сюди звернутися вже необхідність, тому що це я вже порахував, що це є саме остання інстанція, до якої можна звернутися. Це вже поняття духовності, це вже далі нема куди. Результат є, просто так сказав отець Ярослав, 90% від мене, а 10% від тебе. Чоловік пообіцяв, впорається, головне віра. А вона у Петра є. Коли дається якась відповідна обітниця, її треба виконувати. Це великий гріх, коли ти можеш нарушити своє слово. Вже 7 місяців не п'є Олег. Кидає палити. Про навернення розповіла дружина, яка побачила інформацію про центр на телеканалі НТК та записала номер телефону. Олег результатами більш ніж задоволений. Зміни помітила і жінка. Тішиться. Дітей маєте? Та дві дочки. А чи відчули якісь зміни у спілкуванні з дітьми? Та відчули, та не що відчув. За 10 місяців співробітники Духовного консультативно-просвітницького центру «Навернення» провели 40 місій з виїздами на парафію. У цей формат входить робота з місцевою владою. Відвідують священники і школи. Комісія центру працює не тільки з учнями, але й з батьками та педагогічними колективами. Комісія за тверезість життя Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви проводять богослужіння в церквах, під час яких започатковують золоті книги тверезості. Таких на даний час налічується близько 40, де залишили свої відгуки майже 500 вірних Коломийської єпархії. І може здається так, що 500 загалом, якщо подивитися на кількість вірних нашої єпархії, то 500, можливо, ще не є то число, яке би хотілося бачити сьогодні. Але якщо взяти той час, який ми лишень працюємо, тих навіть немає ще року, плюс взяти те, що з огляду того, що кожна людина є дорога для Бога, і навернення кожного, і участь у кожного у цім таким руху, у цім русі за тверезість життя, то є вже досягнення. Важливою складовою праці Духовного консультативно-просвітницького центру «Навернення» є робота з конкретними людьми, які потерпають від впливу алкоголю. Це як і самі алкозалежні, так і їх родини. Священники центру допомагають потребуючим повірити у власні сили з допомогою Всевишнього. На сьогоднішній день ми маємо майже 30 людей, 30 осіб, які були, скажімо так, майже втрачені для суспільства, тому що були настільки поневолені ось цим великим злом пияцтва, що направду були навіть такі, що й родини від них вже повідказувалися. Але Бог направив їхні стопи, вони прийшли до нас, і скориставшися послугами нашого центру, вони сьогодні не п'ють. Не приховує отець Ярослав, що двоє з 30 знову почали зловживати. За це священнику гірко. Я не бачу в тому, мабуть, нашої вини, тому що у цих конкретних випадках більше вини я бачу в самій людині. Тому що людина, проявивши навіть бажання скористатися послугами центру, проявивши бажання того, щоб лишитися того гріховного життя, яке вона веде сьогодні, вона все-таки, відходячи від нас, не дотримується тих рекомендацій, які ми даємо. Отець Іван Шинкарук у центрі «За тверезість життя» виконує функції терапевтичного спрямування. Працює з залежними та їхніми родичами, які відвідують заклад, а ще допомагає поширювати інформацію про роботу центру. Зокрема, вже працюють над створенням інтернет-сайту. Ми вирішили питання сторінки на Фейсбуці, де кожен, хто є бажаючим, власне, має питання щодо цієї теми, має спілкування, пропозиції, можна навіть і дискусії, щоб заходили на сторінку, так і називається «Сторінка «За тверезість життя». Ось це перші такі прояви
для того, щоб більшу кількість людей задіяти до даної проблеми. Бо проблема є досить серйозна, вона є непомітна, але наслідки є досить відчутними. У травні у християнському таборі, що у Дорі, відбудеться зустріч із дітьми, де хлопцям та дівчатам розповідатимуть про наслідки вживання алкоголю. Найкраще молодь спілкується із своїми однолітками і своїм оточенням. І те оточення, яке подає негативну інформацію або неправдиву, до кінця вони це сприймають. Бо вони як діти, як губка, та впитують всю інформацію. Оце велика небезпека для них. І там можуть бути діти також ті, які вже бачили в житті, досвідчили власне якісь певного роду проблеми, чи безпосередньо, чи у відношенні до батьків, до родини. Але в основному це є спосіб формації для дітей, щоб вони краще пізнали сам світ в цій галузі, власне, в залежності. Духовний консультативно-просвітницький центр «Навернення» у Коломиї працює щочетверга з 10 до 15 години. Вулиця Гетьманська, 36. Детальніше за телефоном 096 85 34 604.